Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 16 квітня. Сьогодні у випуску. Відстежувати розрахунки за електроенергію жителі Сумщини можуть через онлайн-сервіс. Майбутнє лісу у твоїх руках. Цього року в Сумському лісгоспі висаджено 38 гектарів дубів. Профі-сіті. Юних сумчан в ігровій формі знайомили із робітничими професіями. Відстежувати нарахування та розрахунки за електроенергію споживачі ТОВ «Енера Суми» відтепер можуть через онлайн-сервіс. В особистому кабінеті, де можна переглянути дані особового рахунку, вже зареєструвались більше 4 тисяч жителів Сумщини. Як пройти реєстрацію та в чому переваги сервісу, розповіли фахівці компанії. Більше 4 тисяч жителів Сумщини вже створили власні облікові записи в особистому кабінеті ТОВ «Енера Суми». Для реєстрації слід перейти на сайт компанії та виконати кілька простих кроків. Вибрати опцію «Зареєструватися», прийняти положення та ввести всі необхідні дані. Вони позначені зірочками – це ПІП, логін, область, ЦОК, номер особового рахунку, телефон та пароль. Аби реєстрація відбулася автоматично, необхідно вказати суму останньої оплати, натиснути значок «Далі» і реєстрація успішно завершена. Якщо ж дані останньої оплати не зазначені, подається заява на реєстрацію, яку опрацьовують спеціалісти постачальної компанії. Особистий кабінет дає можливість отримати доступ до персонального особового рахунку, де відображені ваші нарахування та платежі за електроенергію. Тут же можна завантажити і роздрукувати рахунки, не чекаючи паперових платіжок. Також на сьогодні в нас відбулося вдосконалення на рахунок не отримання рахунку побутовим споживачем в паперових носіях. Можна приходити у будь-який пункт приймання платежу, бази даних по кожному споживачу знаходиться в банківських установах. І практично споживач, підійшовши і назвавши свій особовий рахунок або адресу, або прізвище, ім'я по батькові, має можливість сплатити за спожиту електричну енергію попереднього місяця. В особистому кабінеті можна побачити покази лічильників за останній місяць, проте функції передачі даних поки немає. Незабаром фахівці «Енера Суми» планують додати і цю послугу. В подальшому це йде до опрацювання особистого кабінету і передача показів лічильника також буде передбачена і в особистому кабінеті «Енера Суми». Сплачувати за електроенергію, нагадують фахівці компанії, можна, як і раніше. Через електронні додатки «Приват-24», «Ощад-24/7», «Абанк-24», «Портмоне» або ж «Ізіпей». Щодо паперових платіжок, їх доставка жителям області вже стартувала. Тоня Борзеленко, Андрій Чешенко, АТВ. На Сумщині зменшується зайнятість населення та росте заборгованість із виплати заробітної плати. За повідомленням Головного управління статистики у Сумській області, у лютому 2019 року на підприємствах Сумщини було зайнято 196 тисяч людей проти 204 тисяч у лютому 2018-го. Заборгованість із виплати заробітної плати упродовж лютого поточного року збільшилась на 1,9 мільйонів гривень. І на березень становила 285,8 мільйонів гривень. Найбільшим боржником є ПАТ «Сумське машинобудівне науково-виробниче об'єднання», яке вже винне своїм працівникам 218 мільйонів гривень. Це біда. Для Сумської області це взагалі величезна біда, тому що за останній рік в нашій області скоротилися робочі місця на 10 тисяч. Що це означає? Це означає, що ми втрачаємо взагалі цілі підприємства, які завжди були бюджетоутворюючими для міста Суми, для всієї нашої області. У 2011-2013 роках, говорить Юрій Чмирь, працював в механізм єдиного інвестиційного вікна, який дозволив Сумщині бути лідером за динамікою залучення іноземного капіталу серед регіонів України. Тоді в області було відкрито щонайменше 20 підприємств. Якщо порахувати в 2011, 2012 та 2013 році, я кажу це з власного досвіду, то ми можемо подивитися, як була проваджена програма щодо залучення інвестицій в Сумську область. І ми бачимо, що найменше це більше 20 нових підприємств, великих, середніх, але вони створювались.
за рахунок залучення іноземних інвестицій. А за інвестиціями тягнуться і робочі місця, і підвищення заробітних плат, і взагалі розвиток інфраструктури. Тому і в державі, я вважаю, повинно бути пріоритетом саме залучення інвестицій, які дають поштовх нашої економіки. Зменшення зайнятості серед населення, скорочення робочих місць. Мізерна оплата праці має бути негайно припинена за рахунок зміни політики щодо залучення інвестицій, впевнений голова Сумської обласної організації партії «Відродження» Юрій Чмирь. Аліна Рудакова, Ігор Морозов, АТВ. Майбутнє лісу у твоїх руках. В рамках цьогорічної акції в Сумському лісгоспі висаджено 38 гектарів дубів. Сьогодні разом з лісівниками в Могрицькому лісництві працювали учні Великочернеччинської школи. Всеукраїнська акція «Майбутнє лісу у твоїх руках» започаткована Державним агентством лісових ресурсів, проходить на Сумщині в 14-те. Впродовж місяця лісівники залучають до доброї справи висадки насаджень і дорослих, і малих. Цьогоріч вже висадили 38 гектарів дубів. У нас приймали участь у в акції студенти СНАУ, екологічна інспекція, далі земельники, посадовці Сумського району, і до їх були всі директора шкіл Сумського району. Це спільна справа, у нас 9-10 шкіл приймало участь теж у посадці і доповненнях лісових культур. В Могрицькому лісництві новими насадженнями, а це більше 10 тисяч сіянців дуба, відтворюють цьогорічні зруби. До робіт залучили учні Великочернеччинської школи. Перш ніж садити ліс – теоретичний тренінг і тільки потім – практика. І так, робиться так. Мечем сантиметрів на 30 робиться щілина. Другий чоловік вставляє сіянець і чуть-чуть підйорнув уверх. Для того, щоб розправились ті корні, не завернулися. Створює ліс і народний депутат України Олег Медуниця. Власним прикладом надихає підростаюче покоління. Я вже посадив за своє життя тисячі дерев. Нічого тут складного нема. Для посадки дерев суперпогода. Ми, звісно, будемо всі в грязі, але тут буде 100% переживаємість дуба. Сумський лісгосп займає 26 тисяч 700 гектарів, і більше половини з них – саме дубові насадження. Сумчанам повезло, що у нас навколо Сум один з найбільших масивів дубового лісу в Україні. І от ці дуби треба відновлювати, підсаджувати, їх треба замінювати, бо вони хворіють дуже часто. Тому дуб – це фактично і символ України, бо на багатьох гербах дубове листя завжди було. Хто розказує, що тут у нас ліс рубають, можете пройтись по лісу, побачите, Кінь, друге, що сумські Кінь, лісники ніколи не залишають нічого, щоб просто так десь земля гуляла. Тільки ліс убрали, зразу насаджують ті породи, які тут були. Праця лісоводів важка, та попри дощ, на рівні з ними працюють учні Великочернеччинської школи. Зосереджені, бо роблять вкрай важливу справу. Мені аж приємно. Я б чаще збиралась так з усіма. Тому що це приємно садити дерева, і це для нас хорошо, і для інших. Це легеня нашої планети, і тому це молоде підростаюче покоління, якщо це зрозуміє, то буде життя краще, і, я думаю, світліше і для них, і для всього нашого суспільства. За останні 10 років кількість насаджень у Сумському лісгоспі збільшилася на 395 гектарів. Ольга Галицька, Олександр Яловець, АТВ. На кордоні з Росією в районі села Попівка прикордонники зупинили УАЗ української реєстрації. За оперативною інформацією, в машині був контрабандний товар. Водій під час затримання намагався втекти. 32-річний водій – житель одного з населених пунктів прикордоння, затриманий до 3 діб для з'ясування усіх обставин припиненого правопорушення. За спробу незаконного перетинання державного кордону України та за злісну непокору законній вимозі прикордонника на нього складені адміністративні матеріали.
Біля самої машини знаходилися 7 ящиків з вантажем, 6 з електрокомплектуючими та 1 з лікарськими засобами. Правоохоронці виявили ознаки переміщення вантажу через кордон з території Росії. До поліції направлене повідомлення про протиправні діяння, що містять ознаки кримінальних правопорушень, серед яких контрабанда наркотичних засобів, психотропних речовин. Імпровізоване місто професій зі своїми правилами, економікою та грошовою одиницею. Профорієнтаційний проєкт «Профі-Сіті» за підтримки соціальних партнерів, роботодавців та інвесторів втретє відбувся в Сумському міжрегіональному вищому професійному училищі. ДНЗ «Сумське міжрегіональне вище професійне училище» 45 років. Сьогодні тут навчається понад 400 учнів, які освоюють 18 професій за трьома напрямками – будівництво, промисловість та харчові технології. На підготовку до «Профі-Сіті», говорять організатори, витратили майже рік. Мета заходу – дати дітям можливість спробувати себе у робітничих професіях. Ми намагаємося прививати для наших дітей, щоб вони за кордон не їхали, тому що ми створюємо і робочі місця, і робітничу практику у нас в місті, в області і в країні. І пишаємося тим, що діти наші можуть на сьогоднішній день проходити навчання і практику в місті Суми. За 3 роки існування проекту кількість майстер-класів, представлених на ньому, виросла у понад 20 разів. Сьогоднішні гості заходу – близько 650 дітей з усієї області у віці від 3 до 18 років. Це місто живе за своїми економічними законами, воно має свою грошову одиницю, які називаються профіки, і діти приходять різного віку, і вони розуміють, що для того, щоб отримати кошти, вони повинні пройти майстер-класи. І виконуючи певну роботу на майстер-класах, вони отримують за це кошти. Юні жителі міста професіоналів реєструються і отримують трудові книжки. Це популяризація робітничих професій, для того, щоб діти дізналися, які є професії, щоб вони себе спробували в кожному майстер-класі і змогли визначитися в майбутньому із професією. На вулиці Патона усі бажаючі стати електрогазозварниками і майстрами кузовних робіт мали змогу ознайомитися з обраним фахом. Іван – учень вищого професійного училища, навчає дітей кисневому різанню. Можна різати любу товщину метала, це по-перше, швидкість, тобто це не так довго. Тобто якщо брати болгарку, то цей метал це дуже довго різати, це дуже швидко, економно неї різати, любу товщину метала можна різати. На вулиці Будівельників учасники проекту «Профі-Сіті» працюють декораторами приміщень, малярами, штукатурами, мозаїчниками та плиточниками. Спочатку треба наложити раствор, і щоб шви не сходились друг на друга. Потім положити кирпич і раствор, хорошо до раствора його прислонити. Тобто, щоб з усіх сторон воно було хорошо притулене. Потім поміряти рівень, якщо рівно, то це вже добре. Потім, якщо не рівно, і справляти. Для майбутніх дизайнерів організовано майстер-клас із виготовлення малюнків на тканинах з використанням спеціальних фарб. Можна розписувати собі футболки, джинси, що угодно, робити сучасні речі і старі. Для цього краска для тканини, трафарети і ось такі рисунки вони роблять. Анастасія – учениця 9 класу 26-ї школи. На майстер-класі освоїла навички декоратора-барельєфщика. Та для себе обрала іншу професію – мріє стати кухарем-кондитером. Якщо б не було такого, наприклад, якщо б не було поворотом, то, зрозуміло, діло не було б ресторану або щось таке. Ну, кожна професія повинна якось оцінюватися, і якщо б не було, то нічого б не змогло працювати. Творчість професіоналів з харчових технологій представлена у мікрорайоні Смакота. Силу та витривалість демонструють на станції дужих. А для майбутніх захисників вітчизни організовано майстер-клас зі стрільби з пневматичної гвинтівки. Як правильно прикладатися, як правильно прицілюватися, як правильно відкривати вогонь по цілям, і як зберігати безпеку при стрільбі. Гості міста професіоналів у захваті. Мені дуже тут сподобалося. Я прийшов з вчителем. Я вже був на майстер-класі, треба було обгорнути чупа-чупс, був на майстер-класі, треба було паяти, був ще на багатьох я був в майстер-класах. Мені дуже сподобалося.
Цікаві та корисні розваги проходили і на концертній площі «Профі-Сіті». Тут майбутні професіонали здобували навички пожежників та кінологів. 9-річна вівчарка Таліф стала помічником у проведенні майстер-класу. Дітям ми показували, як собака виконує елементи общого курсу дресировки, показували небольші елементи циркової дресировки. І дітки прятали речі, ми їх шукали. Дітям дуже подобалось. Крім майстер-класів, для зареєстрованих учасників імпровізованого міста організували розіграш. Головний приз – планшет. Ірина Коплик, Костянтин Гусєв, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Бережіть себе та залишайтесь з АТВ.